Заключний восьмий етап в елітному дивізіоні мав дати повну кінцеву розстановку учасників дюжини рейтингу з першої сходинки по 12-ту, хоча вже на той час, за свідченням головного судді змагань Наталії Науменко, вісімка кращих визначилася заздалегідь. Потрібно було лише з'ясувати, хто з якого місця в ній буде сіятись, зрештою, як і те, яка четвірка примкне до них та квартет, у складі кого залишить вищу лігу. Восьмерка є, а всі остальні йде боротьба. Там 12-те, 11-те місце, тому всі борються за попадання в вищу лігу. Підсумки звітного турніру красномовно свідчать про те, що у суперфіналі очікується боротьба не на жарт. Подібне мало місце і нині. Півфіналів дістався квартет кращих за рейтингом. Втім, далі все змікшувалося, немов у м'ясорубці. Другий номер на той час посіву Владислав Дерев'янко за всіма статтями 2-6 поступився третьому Євгену Талову. Натомість одноосібний лідер перегонів попередніх семи етапів Станіслав Хоруженко у контрольній партії 5-6 програв Костянтину Кулику, який до цього посідав четвертий рядок. Окрилений таким успіхом, Кулик у фіналі 6-1 не помітив Талова і став переможцем восьмого етапу, що дало йому змогу пересунутися на третю сходинку рейтингу, потіснивши з неї Євгена. На самом деле, це дуже цікавий проект, вища ліга. Тут участвують всі сильніші, пройшло позаді 7 етапів. Були пораження, виграв, тренувався, проіграв. На самом деле, все дуже хорошо проходить. Хочеться від імені гравців всієї вищої ліги поблагодарити. Огромне спасибо Федерації Дніпропетровської області, а в лице Юрія Гордієва, який виповнили всі обіцяння, ну, як би, і інтерес, і матеріальне спонсорство йому. Огромне спасибо. Паралельно у цій же залі проходили змагання сьомого етапу чемпіонату Дніпропетровської області з пулу серед дітей 2000 року народження і молодших. Вони також з'ясовують 16 кращих, які під стать дорослим розіграють поміж собою нагороди найсильніших у 2015 році на теренах регіону. Втім, в незалежності від підсумків, тренерів тішить шалений сплеск популярності цього виду спорту серед малечі і підлітків. Очень большие обороты начали набирать. У нас собираются по 40 детей, лидеры меняются постоянно, у детей постоянная борьба идет. Ну, в принципе, восьмерка – это те детки, которые занимаются уже достаточно давно, которые побывали уже на чемпионатах Украины, а все остальные – это те, которые вот новенькие, можно так сказать.